Новий етап страйків через пенсійну реформу у Франції. Мітингувальники почали блокаду нафтопереробних заводів, а чергова спроба дійти згоди між урядом і профспілками провалилася. Чому, розкаже Олена Абрамович. Парижі, транспортний колапс, день 34. Свята завершились, та демонстранти не відступають. Не працює з половина громадського транспорту та приміських поїздів. А тепер страйкарі вирішили ще й нафтопереробні заводи блокувати, аби створити дефіцит пального на автозаправках. Протягом цілого грудня я не могла їздити додому, тож мої діти мене не бачили. Я мусила спати на місці, аби мати змогу почати працювати вранці. Ці страйкарі переймаються лише своїми проблемами. До нас їм байдуже. Кожен думає тільки про себе. Все це дуже стомлює. Багато людей, які працюють в Парижі, зіткнулися з додатковими витратами, бо їм доводиться платити за таксі. Я також зустрічав працівників, які були змушені змінити готель, аби вранці мати можливість дістатися до роботи вчасно. Нам потрібно якомога швидше вийти з цього конфлікту. Підтримка страйкарів серед французів дещо знизилась. Якщо в середині грудня «за» була понад половина населення, то останнє соцопитування показало, що тепер з розумінням до них ставляться лише 44% громадян. Чергову спробу дійти згоди уряд та профспілки зробили 7 січня. Та ще до початку було зрозуміло, поступитися немає наміру жодна сторона. Я виступив із пропозицією у грудні на економічній раді. Я сказав, що баланс є важливим, і запропонував його забезпечити, встановивши гнучкий пенсійний вік. Я вважаю, що від цього проєкту реформи взагалі варто відмовитися. Ми вже кілька разів пояснили, чому ця реформа небезпечна для майбутнього, для права на пенсію, для впевненості, що кожен зможе вийти на пенсію найпізніше в 62 роки. Ми наполягаємо, що цей проєкт є історичною помилкою. Зрештою, кількагодинні перемовини завершились без прориву. Як представники уряду, так і профспілок вийшли із різними заявами і єдиним спільним розумінням, що попереду чимало роботи, аби досягти згоди. Від того моменту, коли прем'єр-міністр повторив, що не може бути й мови про збільшення соціальних внесків, тобто пенсійній системі не дадуть можливість змінитися, стало зрозуміло, що вони все ще тримаються свого відомого плану змусити нас працювати довше, а отже ввести перехідний пенсійний вік до 64 років та нижчих пенсій для всіх працівників у майбутньому. Ми плануємо багато зустрічей, аби поговорити про труднощі, поетапну пенсію, працевлаштування людей похилого віку в державному та приватному секторах, щоб спробувати врахувати ряд пропозицій у законопроєкті, аби мати можливість створити універсальну пенсійну систему. Наступну спробу домовитись влада та страйкарі запланували на п'ятницю, 9 січня. Тож поки що пригода із добиранням на роботу та додому у французів продовжуватиметься. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».